Ви оформили онлайн-кредит, не встигли оплатити його у визначені строки і тепер від вас вимагають суму, яка в декілька разів перевищує отриману? З вами програма «Законні підстави» та я її ведучий, адвокат Денис Пономаренко. Сьогодні ми поговоримо про природу онлайн-кредитів та способи правового врегулювання спорів, що виникають внаслідок їх укладення. Майже щодня в інтернеті ми потрапляємо на рекламу отримання кредиту онлайн. Кредит за 5 хвилин, швидкі гроші, ваш надійний фінансовий партнер, кредит без відсотків. В дійсності отримати 5 чи 10 тисяч гривень кредиту онлайн на банківську карту, не виходячи з дому без застави та довідки про доходи, сьогодні досить реально. Для цього необхідно лише оформити заявку на кредит, відсканувати паспорт і ідентифікаційний код. І все. При цьому багато хто думає, що такий кредит можна і не повертати, оскільки якщо не було підписано паперовий варіант договору, то це не породжує жодних юридичних наслідків. Та насправді це не так. За законом фінансові послуги надаються фінансовими установами, а також фізичними особами-підприємцями. Надання коштів у позику, зокрема на умовах фінансового кредиту, є фінансовою послугою та регулюється відповідним законом. Діяльність так званих інтернет-компаній, що надають кредити онлайн, абсолютно законна, якщо у них є відповідний дозвіл. За кредитним договором банк або інша фінансова установа зобов'язується надати грошові кошти позичальникові у розмірі та на умовах, встановлених договором. Позичальник зобов'язується повернути кредит та сплатити проценти. Кредитний договір укладається у письмовій формі. В дійсності, у разі онлайн-кредитування відсутній механізм підписання саме паперового договору. Однак договір може бути укладений і в електронній формі, який відповідно до закону прирівнюється до письмового. Для ідентифікації автора електронного документа використовується електронний підпис. Отже, при оформленні онлайн-кредиту ваші взаємні зобов'язання закріплюються в електронному документі за допомогою електронного підпису. Тобто цей договір має таку ж юридичну силу, як і письмовий, укладений в банку. Тому рішення не платити за онлайн-кредит справді не найкраще. Однак бувають випадки, коли кредитні установи не поспішають показувати договір до моменту його укладення. На сайті організації його не публікують. Тож у вас, як клієнта, немає можливості заздалегідь ознайомитись з його змістом. Більшість не вчитується в дрібний шрифт фінансових документів, тому фінансові установи можуть вписати туди максимально вигідні для себе умови. А саме більш суворі санкції або вищі відсотки, наприклад, за кожен день прострочення за таким договором ви повинні сплачувати близько 2% від суми залишку кредиту до його повного виконання. Так званим вибиванням боргу зазвичай займаються колектори. Вони у будь-який час доби телефонують боржникам, їх родичам, друзям, насилають смс і вигадують різні історії, аби залякати боржника. Все це необхідно фіксувати на аудіо- і відеоносіях та писати заяву до поліції про вчинення кримінального правопорушення. Запам'ятайте, порядок стягнення коштів передбачений лише шляхом звернення до суду з відповідним позовом. Тому єдиним законним способом стягнення з вас грошових коштів – це рішення суду, яке набрало законної сили, і його виконання наручено державному виконавцю чи приватному виконавцю. Разом з тим, зверніть увагу, що відповідні особи можуть даватись навіть і до підроблених повісток до суду, яка для більшості громадян є цілком справжньою. Однак не поспішайте віддавати кошти. Краще в такому випадку звернутися за правовою допомогою до адвоката. Як же бути з неправомірно нарахованим боргом, який значно перевищує розмір кредиту? Встановлення для позичальника непропорційно високої пені є наслідком дисбалансу договірних прав та обов'язків на шкоду споживача і може бути визнано судом недійсним. Тому найкращим виходом з цієї ситуації буде звернення до суду з відповідним позовом про визнання договору в цій частині недійсним. Вимога про нарахування та сплату завищеної неустойки не відповідає засадам справедливості, добросовісності та розумності. Наявність у кредитора можливості стягувати із споживача надмірні гроші, як неустойку, спотворює її дійсне правове призначення.
Адже неустойка перетворюється на надмірний тягар для споживача та джерело отримання невиправданих додаткових прибутків кредитором. Тобто такі умови договору є суттєвим дисбалансом договірних відносин, що є грубим порушенням закону України про захист прав споживачів. Разом з тим, кредитний договір можливо оскаржити і до суду, як укладений під впливом обману або під впливом тяжкої обставини і не виключно невигідних умов. Такі правочини визнаються судом недійсними. Але як бути з вимаганням повернення кредитних коштів, яких ви взагалі не брали? В Україні практично не працюють сервіси, які можуть ідентифікувати особу, тому набирає обертів шахрайство з таким званим швидким кредитом. Адже існує безліч сайтів, на яких готові видати кредит в режимі онлайн без особистого підпису особи з використанням виключної персональних даних. Шахраї, які мають копії ваших документів, відкривають під вашими даними банківські картки та беруть кредити. Та згодом саме до вас починають телефонувати представники компанії та погрожувати, в тому числі приходити і вимагати десятки тисяч гривень за кредит, якого ви не брали. Як захистити себе в подібній ситуації? По-перше, обов'язково ігнорувати необґрунтовані претензії, вимоги та загрози, ні в якому разі не віддавати жодних коштів. По-друге, фіксувати все на телефон за допомогою аудіо-відеозапису та звертатись з заявою до поліції про вчинення кримінального правопорушення. Також слід звертатись із скаргою на відповідну фінансову установу до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. Разом з тим, отримувати грошові кошти в таких установах без укладання договору, тобто без вашого особистого підпису, в тому числі електронного, не раджу. Так ви збережете свої нерви, час та заощадження. Для того, аби не стати заручником невигідних кредитних умов, раджу до укладення договору про надання фінансової послуги зробити наступні кроки. По-перше, необхідно зобов'язати компанію надати вам інформацію про умови надання фінансових послуг та їх вартість, порядок сплати податків і зборів, механізм захисту прав споживачів та порядок врегулювання спірних питань, реквізити органу, що здійснює державне регулювання ринків фінансових послуг, а також реквізити органів з питань захисту прав споживачів. По-друге, треба ознайомитися зі змістом договору. Він повинен містити назву, адресу та реквізити суб'єкта господарювання, прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи, що отримує фінансові послуги, та її адресу, найменування місцезнаходження юридичної особи, найменування фінансової операції, розмір фінансового активу, зазначений у грошовому виразі, строки його внесення та умови взаєморозрахунків, строк дії договору, порядок зміни та припинення його дії, підтвердження, що попередня інформація про умови договору надана клієнту, права та обов'язки сторін, відповідальність за невиконання або неналежне виконання умов договору, інші умови за згодою сторін. Перед укладанням договору обов'язково перевірте установу. Вона повинна бути зареєстрована Національною комісією, що здійснює державне регулювання фінансових послуг та мати ліцензію на здійснення фінансової діяльності. Дані про компанію зберігаються в Єдиному державному реєстрі фінансових установ. Також дізнайтеся рейтинг установи, ознайомтесь відгуками про кредитора від реальних клієнтів. Знайти таку інформацію можна на аналітичних сайтах, соціальних мережах або на тематичних форумах. Уважно вивчайте всю інформацію стосовно відсоткової ставки, комісії та інших платежів. Перевіряйте, чи є можливості пролонгації та дострокового погашення кредиту. Відповідна інформація повинна бути подана в зручній формі. Уважно вивчіть договір і різницю між сумою, яку ви можете взяти, і сумою, яку вам доведеться заплатити. Якщо є значна переплата на користь кредитора, цей кредит лише погіршить ваше фінансове становище. З вами була програма «Законні підстави». Мене звуть Денис Пономаренко. Зустрінемось у наступному випуску на Першому міському.